Вітаю у Києві 20-го. Пірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білиш. Останній крок до автокефалії. Коли документ про незалежність української церкви привезуть в Україну? Незабутній відпочинок. Як повернутися живим із вітчизняних гірськолижних курортів? З новим гнівом. Європейські столиці охопили після святкові протести. Хто, де і чим невдоволений? Православна церква України отримала томос про автокефалію. Під час спільної літургії Вселенський патріарх Варфоломій передав митрополиту Київському і всієї України епіфанію, жезл та документ про незалежність української церкви. Їх вже привезли до Києва. Усі подробиці знає Богдан Вербицький. Останній крок до автокефалії. Після спільної літургії та підпису томосу Вселенським патріархом Варфоломеєм лишилось тільки отримати бажаний для ПЦУ документ. Урочисту передачу томосу запланували в переддень Різдва. Літургія відбулась в храмі Святого Георгія у Стамбулі. Згідно канонів, спочатку священнослужителі освятили воду. Тим часом в храмі Святого Георгія з'явилися перші особи держави. Напередодні до Стамбула приїхали кілька міністрів та президент разом із дружиною. Фантастичний. Так само, як і у всіх українців сьогодні. Після спільної літургії документ про незалежність Православної церкви України передають митрополиту Київському і всієї України – Епіфанію. Митрополит подякував Вселенському патріарху і зазначив, що томос об'єднав церкву країни. З благословенням вашої всесвятості та за підтримки української держави і нашого президента, розділення, які до недавнього часу мали місце в нашій церкві, усунуті, а єднання відновлене. Видимою ознакою цього є ми, українські ієрархи, то на ваше запрошення, ваше всесвятосте, прибули на це торжество. Колись ми були поділені, а тепер ми єдині. Досягти єдності, за словами Вселенського патріарху, просили як віряни, так і влада. Окрім усіх неспростовних та непохитних історичних свідчень, ми, звичайно, взяли до уваги регулярні прохання про надання автокефалії як з боку церкви, так і з боку держави. Більш того, особливо важливими для нас були як прохання Його Блаженства, який представляє усіх архієреїв, священників та вірян, нещодавно створеного синоду, так і прохання Його високоповажності президента України Петра Порошенка. Після літургії та урочистої передачі томосу своїми враженнями поділився і президент Петро Порошенко. Очільник держави подякував усім українцям за віру та молитви про незалежність української церкви. Сьогодні Господь на святвечір нам дав величезний подарунок. І сьогодні абсолютно більшість українців щаслива. Я вітаю вас з цим святом. Я вітаю вас з Святішою Православною Церквою України. Я вітаю вас з духовною незалежністю нашої держави. І вітаю вас з реалізацією мрій. Вже завтра митрополит Епіфаній проведе святкове богослужіння у Софії Київській. Під час літургії покажуть томос про незалежність ПЦУ. В подальшому документ зберігатимуть у трапезному храмі Софії. Побачити його на власні очі зможе кожен охочий. Богдан Вербицький, подробиці, телеканал Інтер. Отримання томосу прокоментували опозиціонери. В опозиційній платформі «За життя» вважають, що ця політична подія призведе до подальшого розколу у суспільстві та може спровокувати у державі релігійний конфлікт. В тому вигляді, в якому зараз це пропонується зробити, це подальший розкол суспільства. Тому що що таке томос в розумінні діючого президента? Це от наче буцімто створили правильну церкву, і туди треба загнати всіх віруючих і всіх церковнослужителів. А такого не буде, тому що люди звикли ходити до своєї церкви. І є українська канонічна церква, вона існувала десятиріччями, люди до неї звикли. І якщо починають людей ламати через коліна, то це прямий шлях до розколу суспільства і релігіозному конфлікту. Це дуже погана річ для держави. Це абсолютний цинізм використовувати церковну тему, релігійну тему
як частину своєї передвиборчої програми. Незаконно називають автокефалію в Українській православній церкві. Те, що зробив Стамбул, це ніяка не автокефалія. Це просто очередна обманчива бумажка. Якщо ви читали, то там можна подивитися і зрівняти з Томосом, який дав патріарх Алексій ІІ в 90-му році для Української православної церкви. Варфоломей, я не можу назвати патріархом після тих всіх подій, які він зробив для України, підняв брат на брата. Це кабала, яка буде тяжким тягарем на плечах нашої держави і нашого народу. Це все створюється не для автокефалії, не може бути в нас, як такої автокефалії ніхто нікому не дасть. Собори, що без закону зібралися, всі нерукоположені. Різдвяне надвечір'я відзначають усі православні віряни, святкують сьогодні в усіх куточках України, зокрема і у столиці. На Печерських пагорбах вже святкують святвечір. До Києво-Печерської лаври з'їхались віряни на вечірню службу. Адже саме після молитви уся родина збирається за столом, кажучи одне одному «Христос народжується». Святкову літургію провів митрополит Київський та всієї України Онуфрій. По тому священнослужителі привітали українців зі святом і пояснили, яке значення має святвечір перед Різдвом. Це вітаю з великим радісним святом Різдва Христова. Сьогодні вся земля лікує і радується, тому що сьогоднішнього дня починається наше з вами спасіння. Христос навчає нас поклонятися Богу. І велика радість, тому що він приймає нашу плоть кремляка. І ще в традиції сьогоднішній день називається сочельником. Православні християни завжди особливо постились до першої зірки, а коли сходила перша зірка, варили пшеницю і з медом їли. Говорили про страви, які повинні бути на кожному столі. Їх загалом 12, і кожна з них має бути скоштована. Проте священнослужителі зазначили, насправді жорстких правил не існує, особливо для тих, хто живе в малому достатку. Хто що має, хай Господь приумножує не тільки нашим жителям України всіх, і наситив кожну людину і своєю благодаттю, і насущним хлібом. Сьогодні, до речі, тут лунали різдвяні пісні. Діти колядували і отримали здебільшого солодощі. Та не лише діти, а й дорослі асоціюють святвечір та Різдво з дивами. Чудеса, одне слово, чудеса. До речі, окрім привітань, звернулись до українців із закликом бути спокійними і молитись за мир. Я закликаю всіх, дорогі браті і сестри, до одного миру і любові, щоб ми об'єдналися, щоб ми молились друг за друга, не бачили своїм ближнім ворога, тому що ворог у нас один, наша гордість. Як і раніше, двері Української православної церкви відкриті для всіх, тож вірян чекають і на ранкову службу. Вона відбудеться завтра о 9 ранку. Юлія Жешко, Гліб Гаврилов, Даніель Косаковський, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал Інтер. Ніч перед Різдвом – одне із найважливіших родинних свят, з якого починаються усі різдвяні святкування. Про головні традиції та звичаї у наступному сюжеті. На кухні у Катерини все кипить та шквариться. Господиня готується до святвечора. За прадавнім рецептом місить тісто на вареники. Готує господиня 12 страв за кількістю апостолів. На столі ніякого м'яса, лише узвар, гриби, риба та супи. А головне – куття. Ми кладемо просто горіх, перетертий мак і просто пшениця. І заливаємо це дуже-дуже-дуже багато меду, тому що мід – це круто. Мід – це символ життя. Поруч куховарить і донька. Дівчина розповідає, Різдво – її улюблене свято. Коли вся родина збирається за великим столом, розповідають дитячі історії і згадують тих, кого поруч вже немає. Це настільки традиційно для нас, настільки вже якось... Я не можу цього пояснити, але завжди тебе тягне додому. Святковий стіл прикрашають старовинними рушниками. І за традицією під них кладуть часник. Немає у нас сіна, але ми кладемо на 4 кутка, 4 зубочки чесноку, щоб всі хаті завжди всі були здорові. Останні приготування із першою зіркою вся родина сідає за святковий стіл. Обов'язково моляться.
А це вже Прикарпаття. До святої вечері готується родина Панчаки, села Лісний Хлібичин. Перш ніж приступити до куховарства, всі миваються водою. Чому саме цією водою? Ну, тому що пшеничка вважається традиційною нашою кутею. І ми вважаємо, що це є хліб, родючість, багатство сім'ї. Щоб бути здоровому, як пшениця, колоски пшениці, багатому, звичайно. Ну і це у нас основна страва на Різдво. Це у нас на святий вечір, це у нас основна страва, кутя. Накриває на стіл дочка господині. Тут теж свої звичаї та обряди. Обов'язково ставлять на одну тарілку більше, ніж членів сім'ї. Вона для тих, кого із нами вже немає. Христос я рождаю. Вінчую вас самі святами наш день, аби сте провадили в щастю, здоров'ю, радості, веселості, а на другий рік ще краще дочекали. Разом із дідухом господар приносить і бабу. Так називають ось цей великий згорсток сіна. Цю бабу поставимо під стіл, а 8-го числа частину віднесемо на ворота, і там ми її спалюємо. Для того, щоб хто заходить в цей дім і виходить, не боліли ноги. А другу частину даємо на гніздо, аби була здорова наша птиця. Після спільної молитви родина сідає за стіл. Після вечері – час колядок. В цій родині їх знають чимало. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Жан Дучак, Ольга Паламарюк, Зіновій Автанас, Ігор Ріга. Подробиці телеканал «Інтер». Церковний переполох у Чернігові все почалося з того, що місцевий осередок правого сектору через Фейсбук закликав приходити під Троїцький собор. Один із найбільших у місті, який підпорядкований Українській православній церкві, щоб агітувати парафіян та священників переходити в Українську помісну церкву. Це насторожило місцевих мешканців, тож під храм, крім правого сектору, прийшли ще поліцейські та волонтери. Проте все було спокійно, через кілька годин акція закінчилася. Акція буде проходити виключно в мирному руслі. Вона більш інформаційна, ніж якась там силова або якась інша. Тобто наша мета сьогодні – по можливості поспілкуватися з вірянами, які ходять до цієї церкви. Ми будемо закликати при спілкуванні вірян і священників переходити до православної української церкви. Якщо у правого сектору є якісь питання, вони повинні вирішити якось, попередивши, що ми хочемо прийти і питати ваших, можна чи не можна. Люди на сьогоднішній день дуже настроєні, дуже негативно, тому що вони сказали, що якщо ми захочемо переходити, ми підемо самі. І нас не треба там розповідати або нам доказувати щось. Ми вправі вибирати той шлях свого життя, який ми вибираємо самі. Без різдвяних та новорічних подарунків не залишились і бійці на передовій. Останні кілька днів черкаські волонтери збирали та готували для них домашні смаколики, вітамінні суміші, теплі ковдри та подушки. Подробиці у наступному матеріалі. Імбир, лимон і мед. Все це Марина пропускає через м'ясорубку. Жартує, тут тільки від аромату будь-яка хвороба біжить, немов нечистий від ладану. Така вітамінна суміш – спецзамовлення з передової. Раніше волонтери передавали на фронт сало з часником, але імбир з медом полюбився бійцям більше. Для зручності вітамінну суміш Марина пакує у герметичні туби. На вітамінні суміші ми всі зробимо, тому що гриб, прежде всього, віруси. Вот. И хлопцам нету у них там таблеток, ничего. А это именно, что помогает больше всего имбирь. То есть имбирь ни с чем не заменишь, ни с каким лекарством. У приміщенні Придніпровського комітету самоорганізації волонтери працюють від самого початку війни. Більшість з них – це пенсіонери, молоді – мало. Люди приходять сюди немов на роботу. Навіть у свій 75-й день народження пані Тетяна нарізає капусту до різдвяного столу бійцям. Каже, має єдине найзаповітніше бажання – щоб війна швидше закінчилась. Треба робити, на який день народження. Будемо празнувати дісинок, як вже... Війни не буде, що повертаються додому, от тоді ми будемо праздновати. А зараз не треба робити. Окрім смаколиків, волонтери мають передати бійцям теплі ковдри та подушки теж власного виробництва. Весь цей скарб на передову відвозитиме Павло. Він каже, нічого зайвого, лише те, що замовляли бійці. Щоправда, в списку ще є бензопили та два генератори, але зібрати на них гроші значно складніше. Щороку благодійників менше, жаліється хлопець. Розумієте, ну коли хлопчина бере таку ковру, дивиться, що її бабусі зшивали з кусочків, що це не куплено там ніде, то хлопець знає, що він воює там, вибачте, не за когось там, а за свій народ. До
від'їзду волонтерам ще треба зробити кілька маскувальних сіток на бронетехніку. Тому працюють у посиленому режимі. Аби робота йшла швидше, невтомні бджілки підбадьорюють себе співом. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер» Черкаси. Протягом доби до 18-ї години порушень режиму припинення вогню з боку бойовиків не було. Попри погіршення погодних умов, українські військові продовжують контролювати дії противника на лінії зіткнення. Як військові готуються до святвечора, розкаже Геннадій Вівденко. Під окупованим Донецьком ялинка стоїть у бомбосховищі. Проте у кількох десятках метрах неспокійно. Родини християнське свято ще до ранку намагалися зіпсувати проросійські найманці. Працюють хаотично, ну, скажімо так, працюють дуже часто. Кілька разів на день по-любому провокації, стрілковим і крупними калібрами. Методично, з гранатометів та протитанкових систем, ворог хоче зруйнувати наші укріплення. Бійці ЗСУ відзначають, ворог цілеспрямовано намагається позбавити українських піхотинців захисних споруд. Точно це прицільно. Дуже добре розбирають позиції в деяких місцях, тобі ж мішки, ящики, стараються бити точечно, щоб знищити певну позицію повністю нашу. Тому приходиться відновлювати і будувати нову позицію. Атакував ворог також і у Приазов'ї, і трохи північніше Донецька, в районі Авдіївської промзони, в укріпрайонах поблизу шахти Бутівка та колишньої бази ППО «Зеніт», неподалік зруйнованого Донецького аеропорту. Перед святвечором українські військові відповіли противнику вогнем. За даними розвідки, один найманець загинув. Супротивника намагаємось не провокувати, але тим не менш відповідаємо достойно. Тобто адекватна відповідь. Бояться нас. І цього року тут не обійдеться без різдвяного вертепу. Групи волонтерів вже на шляху до передової. Геннадій Вівденко, Богдан Саврудський, Руслан Тірєнтєв. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Шостий апеляційний адміністративний суд столиці не визнав ліквідацію виборчих дільниць у Росії протиправною. Засідання за позовом народного депутата опозиційної платформи «За життя» Василя Німченка відбулося сьогодні. Деталі розкаже Даніл Снісар. Сьогоднішнє засідання столичного суду розпочалося з дебатів. Позивач Василь Німченко, нардеп від опозиційної платформи «За життя», констатує, рішення про ліквідацію постійних виборчих дільниць у Росії антиконституційне і суперечить нормам міжнародного права. Представники ЦВК аргументи опозиціонера ігнорують і заявляють, Німченко не мав права взагалі звертатися до суду з подібним позовом. Мовляв, нардеп не є виборцем, закріпленим на окрузі за кордоном. Підставою реалізації виборцем свого права голосу є, перш за все, його включення до списку виборців, а не просто гіпотетичне право мати право голосу у закордонному виборчому окрузі. Цю заяву нардеп спростовує, спираючись на законодавство. Стаття 2 і стаття 5 Кодексу адміністративного судочинства якраз і передбачає, що можна звернутися до суду про захист своїх прав і законних інтересів. У поліцилі вважають, своїм рішенням Центральна виборча комісія позбавила законних прав десятки тисяч українців, які з різних причин перебувають на території РФ. Постанова ЦВК про закриття виборчих дільниць в Російській Федерації не тільки позбавляє мільйони українців, які виїхали на навчання або заробітки в РФ, гарантованого Конституцією України права на вільне волевиявлення, не тільки обмежує участь громадян країни у виборчому процесі, а й готує ґрунт для масових фальсифікацій і зловживань на користь влади. У суді представники держструктури виправдовуються. Постанову ухвалювали на прохання МЗС, а головна мета – безпека українців. Це рішення мало, перш за все, на меті захистити права і свободи виборців, які проживають на території Російської Федерації. В основу цього рішення було покладено безпековий фактор. А ось яка саме небезпека мала чекати на виборців на території українських диппредставництв, у ЦВК пояснити не змогли. Ніяких доказів, які мали місце про те, що є загроза
тим людям, хто піде голосувати. В правовому полі вести такі розмовини і в правовому полі, виборчому полі виборчих правовідносин на сьогоднішній день не приходиться, тому що консульства працюють, посольства працюють. Працюють всі відносини. По завершенню виступів колегія суддів підтримала позицію Центральної виборчої комісії. Ми підемо в апеляцію, і я думаю, що ми докажемо, що правда за нами. В будь-якому випадку правда за нами, тому що ми підняли цю тему. Апеляцію планують внести вже завтра. Справою займатиметься Верховний суд України. Даніл Снісар, Сергій Килимник, подробиці, телеканал «Інтер». Слизький шлях через снігопади та ожеледицю дорогами на заході країни стало їздити вкрай небезпечно. Шляхи перетворилися на ковзанку, машини врізаються у відбійники та навіть злітають із траси. Кого автовласники звинувачують у своїх бідах, розкаже Гліб Гаврилов. О, пожар. Каток. Суцільна ковзанка. Так трасу Київ-Чоп поцінили рівненські водії. Через заметіль та ожеледицю на цьому шляху відбійник одна за одною злітали машини. На трасі Київ-Чоп від Рівного приблизно 5 кілометрів. Ось там наше ДТП за метрів 150. А ось дивіться ще одне ДТП. Так само на цій самій слизькій дорозі розвернуло машину, дало в отбойник. У відбійник на цій дорозі занесло і авто Романа. Чоловік їхав до батьків у Львів, але змушений був повернутися назад у Рівне на евакуаторі. Помітив, що дорога в жахливому стані, знизив швидкість до безпечної, їхав орієнтовно зі швидкістю 60 км на годину. Автомобіль закинуло, викинуло в відбійник, розвернуло на 180 і від відбійника відбився на обочину. В цій аварії постраждав лише транспортний засіб та відбійник. Чоловік сам викликав поліцію. Патрульні ж у Романа забрали посвідчення водія. У тому, що сталося, чоловік звинувачує шляховиків. Мовляв, дорога була взагалі не очищена. Від біди не врятувала навіть шипована новенька гума. Оскаржувати дану ситуацію, подавати в суд на автодор, на людей, які відповідають за дану ділянку дороги, оскільки ситуація неприйнятна. Пошкоджень мені вже орієнтовно нарахували на 2000 доларів. В автодорі всі звинувачення відкидають, запевняють, дороги чистять і посипають. Щоправда, визнають, снігу випало так багато, що не всюди встигають. А щодо небезпеки на дорозі, кажуть, попереджали. Однак водії до порад не завжди дослухаються. Там чистої води ситуація виглядає так, що водій не дотримався, не врахував дорожню обстановку, або їхав зашвидко, або не мав достатньо навичок, або в експлуатаційно там автомобіль був не готовий. Я не готовий говорити, коментувати, що саме стало причиною. Слизькі автошляхи на Рівненщині залишаться ще кілька днів. На зміну сильному снігопаду, попереджають синоптики, прийдуть морози. Тож утрамбований сніг, який не встигнуть прибрати на Різдво, ще й примерзне. Тому водіїв закликають бути вкрай обачними. Гліб Гаврилов, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. На Львівщині унаслідок ДТП загинула дитина. Ще шестеро людей доставили до лікарні. Загалом, з початку року смертельні аварії ставалися мало не щодня. Лише у перший день січня загинули 12 українців. Яка основна причина цих ДТП, знає наша Любов Кукла. Я п'яний, боюся. Звісно, хвилює. Люди п'яні, їздять неадекватно за рулем. Ну, як це може не хвилювати? Це, власне, перша реакція людей, щойно запитую, чи не лякає статистика смертності. Кожен день на дорогах України погибають 10, 12, 15 чоловік. І з кожним роком цифри ростуть. Не лякають ані камери, ані штрафи. Українці дедалі частіше сідають за кермо під мухою, перевищують швидкість та оновлюють смертельну статистику. А вона, до речі, лякає. Лише в перший день нового року аварії забрали життя 12 людей. Первая авария произошла в новый 2019 год, буквально в полтора часа второго, скажем так, полтора часа Нового года. Пьяный водитель врезался в отбойник на Калибрисе на Борщаговке. Ось, власне, фото з місця аварії. Водій не постраждав, а от автівка ремонту, м'яко кажучи, не підлягає. Та згодом, уже вранці 1 січня, жахлива аварія забрала життя 8 людей, з них троє дітей. Це кадри з камери спостереження придорожнього магазину. Миколаївщина, 11 ранку. Автівка на шаленій швидкості обігнала газель та за кілька хвилин зіткнулася лоб в лоб з іншою легковушкою. А це уже Житомирщина. Легковик на повній швидкості влітає у вантажівку. Жінка з дітьми
пролетела просто по встречке и ударила в лобовую большой грузовичок, который было хорошо видно, то есть она практически, наверное, не смотрела, не тормозила, не пыталась избежать столкновения. А ось, власне, і відео зіткнення. На кадрах чітко видно, вижити вдалося дивом. Самая главная причина – это грубый человеческий фактор, когда человек заранее идет сразу на нарушение нескольких правил дорожного движения. Он пьяный садится за руль, он превышает скорость, он при этом еще умудряется поворачивать налево через двойную сплошную, разворачиваться, выходить на обгон по встречной полосе. Та не людським фактором єдиним. На останню роль зіграла і погода. Через слизьку дорогу велика аварія сталася на Львівщині. На трасі Львів-Шагинь у ДТП потрапили два мікроавтобуси та бензовоз. Загинули водій і пасажир однієї з автівок. Ще 10 людей отримали травми. Сталося ДТП. Та, як бачите, дорога нерушична, гололід. Всі маршрутки в напрямку Львова стоять. Та негода негодою, а основна причина ДТП – усе ж людський фактор. Система штрафів в Україні майже не діє. Водії звикли до тотальної безкарності. В результаті кількість смертельних аварій в Україні зростає. Любов Кукла, Іван Єрмаков та Дмитро Курченко. Подробиці – телеканал «Інтер». На Закарпатті туристи випали з підйомника. При цьому працівники курорту навіть його не зупинили. Люди дивом не постраждали. Усі подробиці дізнаємося від моїх колег. Анна разом із другом поїхали у відпустку в гори. Новий рік зустрічали на гірськолижному курорті Драгобрат. Згодом рушили кататися на лижі. Дівчина сподівалася на незабутній відпочинок. Таким він і видався. Щоправда, спогади не надто приємні. Ми сідаємо, піднімаємося, проходить буквально кілька секунд. Ми опускаємо підставку під ноги, ставимо борд лижі і проходить буквально кілька секунд, і ми летимо разом з цією підставкою просто вниз. Тобто ми навіть не зрозуміли, що трапилося. Проїхали з підйомником метрів 20 та випали з нього. Залізне кріплення, на яке ставлять лижі, відірвалося та полетіло донизу. Разом із ним Анна та її друг. На щастя, вони не постраждали. Однак туристи підозрюють, що адміністрація курорту знехтувала правилами безпеки. Проте керівник турбази запевняє, що відпочивальники винні самі. Підйомник справний, має всі допуски і дозволи, всі, як з технічної сторони. Так і з усього. Він перевіряється кожен рік. А то, що туристи не додержують правила, то я за них не буду відповідати. Власник турбази переконаний, лижники не ознайомилися з правилами безпеки. Зачепили сніг, тому й постраждали. До місця відпочинку приїхала інспекція. Хоча туристи не стали звертатися до правоохоронців. Єдине, чого хоче домогтись дівчина, аби на курорті ставились до відвідувачів із більшою повагою та відповідальністю. Адже під час інциденту підйомник навіть ніхто не зупинив. Коли ми впали, підйомник нам не зупинив ніхто. Тобто нам знизу працівники цього підйомнику кричали, що, будь ласка, відповзіть в сторони і побережіть голови, тому що тут люди їдуть. Ну, в сенсі. Тобто ми ледве вибралися звідти, ухиляючись там від підйомників. Мар'яна Мартин, Юрій Голубінка, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Париж, Будапешт, Белград. У перші післяноворічні вихідні у європейських столицях відновилися протести. Чого вимагають цього разу, розкаже Олена Абрамович. Новорічне звернення французького президента Еммануеля Макрона, де той попросив людей не перейматися ілюзіями щодо можливого одночасного зростання соцдопомоги та зниження податків, знову розізлило французів. Макрон не визнав своїх помилок, сказали вони, та продовжили палити авто та блокувати мости. Вперше напали на урядовий офіс, виламавши двері будівельними інструментами. Кільком чиновникам довелось терміново евакуюватися. Після руйнівного суботнього протесту в неділю на мирну демонстрацію вийшли вже жінки. Багато чоловіків схильні вдаватися до насильства. Часто до демонстрантів виливаються злочинці, і ми їм кажемо: ми, жінки жовті жилети, хочемо добиватися змін мирно і спокійно. Закликаємо поважати наше право на протест і участь у боротьбі. Ми потребуємо конкретних речей – посилення купівельної спроможності, зниження податків на необхідні товари. Ми повинні мати можливість жити, тому що коли у вас є гідна зарплата, але 15-го числа кожного місяця ви рахуєте копійки, аби купити хліба – це неправильно.
Французькі протести вирують уже 8-й тиждень поспіль. І попри обіцянки президента збільшити мінімальну зарплатню, люди не розходяться. Кілька тижнів протестують і в Угорщині проти так званого рабського закону. Йдеться про реформу, яка роботодавцям дозволила збільшити кількість понаднормових годин майже вдвічі – із 250 до 400 на рік. З нами нічого не узгоджували, закон просунули таким чином, що навіть опозиція не мала змоги висловитись. Без сумніву, цей уряд із більшістю у дві третини може затвердити, що забажає. Але ми повинні сказати досить, бо з людьми так не можна у цивілізованому світі. Ми не згодні майже з усім, що відбувалося відтоді, як уряд прийшов до влади у 2010-му. Від корупції до псевдодемократії, всього решта. Протестують і в Сербії. Теж не вперше. Це вже п'ята демонстрація за останні тижні. Головне гасло – Вуйчич геть. Відставки президента серби стали вимагати після нападу на лідера опозиції Борислава Стефановича у кінці листопада. Демонстранти переконані, за цим стоїть президент. І до влади він прийшов нечесно, вважають вони. Та вимагають змінити виборче законодавство. Боляче це говорити, але у нас завжди були диктатори, і з ними треба боротися. Ми це робимо, вимагаючи прозорих виборів. Відповідну петицію вже зареєстрували в усіх інституціях, зокрема і у Верховному суді. Тут немає політиків чи партійних прапорів. Я ніколи не належав до жодної партії. Все, що я хочу, брати участь у виборах і бути певним, що мій голос буде зарахований тому, кому я його віддав. Президент раніше заявляв, не має наміру йти на поступки опозиції, навіть якщо на вулиці вийде 5 мільйонів громадян. Тож новими гаслами протестувальників стали «Давайте порахуємось» та «Я один із 5 мільйонів». Олена Абрамович, Євгеній Камінський, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Це усі новини на сьогодні. Затишного вам святвечора. Христос народжується. Славімо Його!